Це вибір не на користь життя. Лікарі люди, їм треба мати заробітну плату, їм треба жити. І, власне, своїх дітей утримувати. А якщо їх там у європейців, це важливо. Тому що це дуже вже дай їм перемогу. Які іменно слова? Які слова? Так. За газ, за пенсію, за добробут нашої більшої. Обраний президент. Тоді він розповідав, що він закінчить війну за 2 тижні. Вони цю конституцію прийняли для себе там, за спиною у людей. В чому там проблема? Проблема в тому, що кожен державний орган, кожна державна людина не контролюється абсолютно. Ще трохи, і його син, який депутат, йому 200 мільйонів гривень на сьогодні роздає. Вона до того, як він не виконати свої гарантії. І я переконана, що після президентських виборів ми розпочнемо принципово інший переговорний процес. Ми зробимо все для того,